Пані Олено, от наскільки складним є розслідування таких злочинів, чи можете розповісти детальніше, будь ласка? Насправді розслідування таких злочинів дійсно є складним. Складним через ряд причин. По-перше, це встановлення місця, яке, на щастя, вже було встановлено. Так? Це встановлення безпосередньо виконавців, яких так само можна встановлювати за різними ідентифікуючими ознаками, за різними, за голосом, за різними кадрами, за моментами, які потрапляють в кадр. Встановлення, необхідно встановлення так само винної. Тобто, фактично, взагалі, розслідування будь-якого злочину починається, як правило, з огляду місця події. Станом на сьогодні доступу до цього місця події в слідства фактично нема. За час, доки воно з'явиться, доки доступ це з'явиться, зрозуміло, що необхідні докази можуть бути знищеними. Тому у таких випадках дійсно дуже складно розслідувати, ефективно встановлювати безпосередніх винних осіб у вчиненні цих злочинів. Притягнення вже винного до відповідальності. Наскільки це взагалі реально, наскільки це складно, наскільки можливо і чи можемо сподіватися тут на допомогу, можливо, міжнародних правових організацій? Якщо ми говоримо про притягнення до відповідальності безпосередньо особи, яка чинила цей злочин, якщо ми дійсно змогли її встановити, а це насправді можливо. Тобто, як показує зараз практика, наприклад, найпопулярніша історія того ж самого Шишимаріна, якого вдалося встановити, незважаючи на те, що події відбувалися в окупації. Або станом на сьогодні, наприклад, слідству відомі всі особи або більшість осіб, яка причетна до катувань цивільних осіб в ІТТ міста Херсон. А встановлення особи в цілому можливе. Але інше питання, чи є у українського правосуддя безпосередньо доступ до цієї особи? Чи опиниться вона в руках у наших правоохоронців? Тому що дуже часто ці воєнні злочинці, які безпосередньо чинили злочини, або їх немає в живих, і це не найгірший варіант, або вони тікають на територію Російської Федерації. Тобто, фактично, реальне притягнення до відповідальності можливо виключно, якщо людина потрапить в полон до Збройних сил України і буде встановлено, що це вона. Якщо говорити про допомогу міжнародних організацій, ми, звісно, не перестаємо на неї сподіватися. Безумовно, це важливо. І вони можуть зіграти важливу роль хоча б в розслідуванні, хоча б у тому, аби встановити безпосередньо винну особу. Проте ми маємо сумний досвід. Сумний досвід навіть Оленівки, де місія була створена, проте місія ООН, проте згодом розпущена. Тому, насправді, напевно, що найбільші надії зараз, принаймні щодо розслідування і встановлення, покладаються безпосередньо на наших українських правоохоронців, на суб'єктів, які можуть бути залучені до цього інформаційно, на різні експертизи. Тобто, найбільша надія на це. Пані Олено, все ж в продовження запитання хотілося б дізнатися, які взагалі міжнародні організації мали б брати участь у цьому процесі, і чи беруть вони, як взагалі міжнародна спільнота мала б сприяти, і чи сприяє вона розслідуванню воєнних злочинів? Безпосередньо долучатися до цього мала б Організація Об'єднаних Націй і відповідні органи, власне кажучи, про повідомлення їх, про повідомлення МКЧХ. Безпосередньо заявив пан Лубінець. Мова йде про міжнародний кримінальний суд. Так, і щодо того, як вони долучаються вони, на жаль, по-різному. Знову ж таки, треба розуміти, що збройний конфлікт триває. Так, і мова йде зараз про безпосередньо окуповані території, доступ до яких не відсутній у наших правоохоронців. І, звісно, у міжнародної спільноти так само. Чи відомо вам, скажіть, будь ласка, про випадки, коли безпосередньо винних у вчиненні подібного злочину вже було притягнуто до відповідальності? Чи є, власне, такі позитивні судові рішення? Саме на сьогодні, якщо я не помиляюсь, існує близько 65 вироків, винесених за воєнні злочини, в яких особи саме притягнені до відповідальності, вони перебувають в руках українського слідства,
і вони фактично відбувають покарання. Кілька сотень є заочних вироків, саме це вироки, які виносяться саме у випадках, коли особа встановлена, її вина доведена, проте безпосередньо вона не перебуває в руках наших правоохоронців і не може бути притягнена до відповідальності, але буде притягнена до відповідальності, як тільки наші правоохоронці отримують доступ, або вона подана в міжнародний розшук і може бути притягнена таким чином. Вбивство військовополонених є порушенням вимог Женевських конвенцій і кваліфікується як тяжкий міжнародний злочин. Скажіть, будь ласка, які інструменти, які механізми ми, як держава, можемо зараз впливати, можливо, на дипломатичному рівні піднімати це питання, аби, власне, вплинути, ну і притягнути винних до відповідальності, ну і в майбутньому, аби подібне не повторялося? Насправді, якщо ми говоримо про те, аби подібне у майбутньому не повторювалося, тут в першу чергу варто говорити про дипломатичний тиск. Тому що ми бачимо, що такі страти насправді, на жаль, є системними. І напевно, що ми можемо говорити про те, що це є цілеспрямована політика, якщо не умисно, то вона точно потурається командуванням, вона точно потурається військовим керівництвом. І за це немає ніяких обмежень у росіян для того, щоб чинити це. Обмеження можуть з'явитися, якщо вони відчують на собі санкції, якщо вони відчують на собі тиск безпосередньо і наслідки. І якщо ми говоримо про наслідки, то це можуть бути економічні санкції, це можуть бути політичні санкції. Я не перестаю казати, що найважливіший інструмент і найбільше того, що може зробити міжнародна спільнота, це дійсно продовжувати тиснути на Російську Федерацію, продовжувати вводити більш жорсткі санкції, жорсткіше контролювати те, що постачається, і тих країн, які продовжують співпрацювати з Російською Федерацією, максимально обмежувати їх економічно і створювати для них несприятливі умови, ті умови, в яких вони не зможуть функціонувати і далі жити, ті умови, в яких Росія і росіяни почнуть відчувати, що вони дійсно роблять щось не так. Пані Олено, ми вам дякуємо і нагадуємо, що з нами в ефірі була адвокатка, юристка Центру стратегічних справ Української Гельсінської спілки з прав людини Олена Куваєва. З нею говорили про воєнні злочини Російської Федерації на території України, і, зокрема, про ймовірну страту українського військовополоненого у Донецькій області.